У нас в прямом эфире лидер партии, радикальной партии, Олег Ляшко, округ 208. Добрый вечер, Савик. Добрый вечер. Что происходит? Невеселое у вас выражение лица. Невеселое, потому что сейчас намагаються вкрасти нашу перемогу. Мы перемогли в 208 округе, незважаючи на підкупи, на фальсификации и на все інше. Зараз я отримав інформацію, що служба безпеки через своїх працівників тут на місцях намагається вкрасти нашу перемогу. Тиск на виборчі комісії, фальсифікації, залякування і все інше. Тому я привертаю увагу суспільства, українців до того, що партія влади, «Слуга народу» програла у 208 окрузі, виграв я, незважаючи на те, що вони бабки розносили по 1000 гривень за кожний голос, але зараз намагаються нашу перемогу вкрасти. І я вимагаю від влади припинити фальсифікації, припинити знущатися з людей і фальсифікувати результати виборів. Тому... Що робити? От звертайся до всіх небайдужих людей. Вставати і не дати можливості сфальсифікувати. Надзвичайно брудні були вибори. Сьогодні вранці ломанулися ті, хто за гроші, ломанулися. За день ми виправили ситуацію і зараз бачимо, що перемагаємо. Але вони намагаються вкрасти нашу перемогу. Це заявлення Олега Ляшка. Персональну відповідальність за фальсифікації несе влада. Вони розказували, що вони нова влада, а фальсифікують і купують по-старому. Використовують адмінресурс, використовують правоохоронні органи, використовують тиск на комісії. Все по-старому, як було. Де демократія, яку обіцяли? Де повага до людей, які проголосували?